На момент, коли це сталося, батько перебував у стані алкогольного сп'яніння, мама на кілька хвилин залишила його в помешканні самого, сам на сам із шестимісячним хлопчиком. І коли зайшла, побачила дитину вже без ознак життя і з тілесними ушкодженнями. Власне, мама викликала лікаря. Відкрите кримінальне провадження за частиною 2 пунктом 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство малолітньої дитини. Санкція статті передбачає від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.